Один із наймасштабніших та найдорожчий. У кінотеатр стартував показ українського історичного фільму «Довбуш» від Олеся Саніна. Прем'єра фільму відбулася 24 серпня по всій Україні та за кордоном. У Хмельницькому ж організували спеціальний показ кінострічки за участі творчої команди. Завітали до кінотеатру «Вудмал Сінема» режисер фільму Олесь Санін, актор Олексій Гнатковський, для якого кінороль Івана Довбуша стала дебютом, та продюсер кінострічки Максим Асачій. Любителі кіно мали можливість поспілкуватися, взяти автографи, сфотографуватися та поставити свої питання авторам фільму. Стрічка розповідає нам про історичні події у Карпатах 18 століття. Це історія про героїв і про славу, про те, кого ми називаємо героями, про те, що слава робить з людьми, про те, що слава може руйнувати, що слава може окрилювати, і про те, що ти навіть як би не бажав стати героєм, історія і люди обирають інших. Знімати фільм почали 5 років тому. За весь цей час автори стикалися із низкою труднощів. Прем'єра мала відбутися ще у 2022 році, але повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. Складності знімальної групи чи продюсерської групи і так далі, ну вони не важливі. Кіно – це свято. Глядач має прийти в зал і не думати, як тяжко знімався фільм, а побачити для себе якусь історію, яка зачепить його серце. Це важливо. Вразити глядача Саніну та творчій команді вдалося. Це насправді набагато-набагато краще, ніж я очікував. Можна сказати, що в нас тепер є свій домашній Володар Перснів. Дуже крута картинка, дуже якісна і дуже крута гра акторів. І я дуже радію, що в нас почали знімати якісне українське кіно, і воно того вартує. Неймовірна гра акторів, краса Карпат. От прямо ж, мені здається, через екран передавався вітер звідти і запахи. Історично багато було цікавого подивитися і костюми того часу, і взагалі побут наших предків. Ну і дійсно надихає на боротьбу, надихає на такі патріотичні відчуття з'являються. Ці діалоги, монологи, які чуєш в фільмі, вони прям так в саме серце і дуже-дуже нам сподобалось. Фільм шикарний. Фільм показують у кінотеатрах декількох країн Європи. Іноземці у стрічці можуть побачити, хто такі українці та чому вони зараз так борються за свою землю. Вона йде в Чехії, по всій Чехії, в усіх кінотеатрах в Словаччині, також у всіх кінотеатрах в Німеччині, також в усіх кінотеатрах. Обмежений прокат йде в Ізраїлі і скоро почнеться в Литві та потім в Польщі. Загалом історична кінострічка обійшлася у понад 100 мільйонів гривень. Фільм знімався у Карпатах. Деякі сцени відтворювали у Тернополі, Львові та Києві. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».